Дорогі друзі, з вами знову канадські марки. Сьогодні для вас я маю такі тривожні трошки новини про наших співвітчизників в Великобританії, і це дійсно тільки одне підкреслює. Це підкреслює те, що треба бути дуже пильним і уважним, коли ви є за кордоном і коли ви кудись їдете. Тому що ця, це може статися з. З будь ким і подивіться, скільки багато вже є різних таких ситуацій в світі. І зараз я вам про це все попробую гарно і чітко роз'яснити, і ми проведемо дискусію. Ви не забудьте написати свою думку про це. Що ви думаєте? І чи українцям варто почати вже можливо вертатися назад? Чи ви думаєте, що українці правильно поступають, що вони продовжують залишатися за кордоном? Перед тим як ми почнемо, хочу оголосити те, що знову почався новий збір на зсу хлопцям і дівчатам потрібні колеса. Потрібні колеса нові на Зіл, і вони зараз роблять все можливе, щоб назбирати чим пошвидше цю суму 95 тисяч гривень. Вже е, сума деяка зібрана, тому що залишилося дуже і дуже трошки. І з вашою допомогою це може бути дуже і дуже швиденько все зроблено. Все, що вам потрібно зробити, якщо ви можете, то задонайте. Якщо ви не можете, ставте вподобайку, е, пишіть коментар та підписуйтесь на канал, звісно, щоб побільше, побільше людей могли натрапити на цю інформацію. Ми таким чином допоможемо нашим хлопцям і дівчатам. А якщо ви не хочете донатити специфічно на збір, який я оголошую, ви маєте повне на це право. Просто не забувайте про те, що війна продовжується. І допомагайте, як ви можете, і донатьте на фонди, які, які ви довіряєте. Тому що це дуже важливо, щоб ми зараз не втрачали нашу пильність і працювали міцно як одне ціле і особливо разом. Вас, напевно, цікавить Маркіан, чому ти зачепляєш таку тему про Велику Британію, чому ти нам розповідаєш і хочеш розповісти про таку тривожну новину з Великої Британії про наших співвітчизників? Ти ж з Канади, ти ведеш блог тільки з Канади. Друзі, чесно вам сказати, все, що зараз відбувається в світі, воно стосується всього повністю. Повірте, і це дуже важливо, коли ми відкрито дивимося на світ, на новини. І хто хоче дивитися ці новини, хто хоче слухати мене, то мають на це повне право, мені дуже приємно, хто не хоче, я поважаю, я розумію, тому я не ображаюся зовсім. Але Великобританія в загальному дуже подібна до Канади повірте, в багато чому, особливо в тому, що там дуже дорого і дуже дорогі ціни, і складно закріпитися. І Велику Британію приїхало вже 192 тисячі, і в Канаду приїхало фактично 200 тисяч. Тобто різ... дуже одинакове порівняння. Тобто, ви самі бачите, що зацікавленість е... майже одинакова для українців. У Великобританії 6220 українських родин звернулися до Червоного Хреста Британії, щоб вони почали тиснути на уряд трошки, щоб збільшити соціальні допомоги та виплати нашим українцям, тому що не вистачає їм для того, щоб оплачувати житло. А житло там дуже сильно дороге і велика там конкуренція. Також на житло. І що це може означати? Це може означати велику тривожну. Біль і е, жах для українців тих, тому що вони залишаться без даху над головою. Вони фактично будуть безхатьками офіційно в Великобританії і змушені будуть жити на дворі, тому що в них навіть немає грошей, щоб повернутися назад. І я завжди всім говорю і буду говорити, коли ви кудись їдете. Пам'ятайте про те, що у вас завжди має бути якась там чорна тисяча чи дві тисячі в кишені на чорний день, тому що всяке може статись. Я розумію, що ви думаєте, що ви заробите. Я розумію, що багато людей ризикують своїми останніми доларами, але не ризикуйте всім, що ви маєте, тому що вам завжди повинно бути хоч трошки грошей, щоб мати на квиток назад додому. Бо всяке може статися, і в цій ситуації, так і ці українські біженці вони панікують, вони не знають, що їм робити, і їхнє майбутнє. Ні, зараз в руках уряду, в руках Червоного Христа. А ваше майбутнє повинно бути тільки вас, коли ви втрачаєте своє майбутнє зі своїх рук, то тоді починається велика. Проблема і великий хаос в вашій сім'ї, вашій голові. Тому задумайтесь над тим, друзі мої. Я надіюся, що це чесно комусь допоможе, бо це просто жахлива новина для них і для тих українців. Вони не мають куди йти. Якщо комусь повезе, то може вони підуть до якихось своїх знайомих чи родичів на квартиру чи на кімнату. А якщо в них не буде такої опції, то прийдеться, прийдеться йти в хостел. Але якщо її не буде взагалі ні копійки. То ці люди просто залишаться на вулиці і вже про це говорять. І в них їхнє майбутнє не є дуже веселе на даний момент. В Загальному зараз більшості всіх європейських країнах починають знижувати соціальні виплати і знижувати, зменшувати їх. Тому стає складніше і ще й складніше жити, і особливо біженцям, яких немає е, повноцінної робіт, повноцінної роботи та заощаджень. Це дуже страшно і складно. Але я розумію, чому багато наших їде Німеччину, не із за того, що Німеччина така. Прекрасна, що Німеччина така гарна чи найкраща країна для життя. Вони просто туди їдуть, тому що там найкращі, найбільші соціальні виплати, і, і можна зрозуміти, тому що багато дуже жінок їдуть з дітьми, і вони просто не мають можливості працювати, бо їм треба доглядати за своїми дітьми і так далі. Тому це все зрозуміло. І я бажаю і надіюся, що кожний і кожна сім'я, яка зараз має проблему, якось е вирішить свої проблеми, і Бог їм допоможе, допоможе і вони знайдуть себе або за. Кордоном або в Україні, або де вони б не були на даний момент. А я буду закінчити цей відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавим, е крутим і соковитим. А вам бажаю всього самого найкращого, головне здоров'я, мирного неба на нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, друзі мої.